вже 11 років не можуть розпочатися будівельні роботи на місці занедбаного кінотеатру «Відродження», що знаходиться на площі Героїв. Багатоповерховий житловий будинок, готель, відновлений кінотеатр чи руїни – досі невідомо, що буде у центральній частині Калуша. І поки ведуться суперечки стосовно цього скандального проєкту, ми вирішили дізнатися у містян, що, на їхню думку, має бути на місці «Відродження». Що, на вашу думку, має бути на місці кінотеатру «Відродження»? Думку, це має бути гарний центр для культурного життя міста, такий, щоб ним могли скористатися всі мешканці від малого до великого. Треба було його залишати, той кінотеатр, або реконструкцію робити. Ну для чого ті 9-поверхові будинки? Воно ніяк не вписується в нашу архітектуру. Абсолютно нічого. Ну, щось таке невелике, мале, а тут гадюки. Сміття вже роки стоять. Я не розумію, як то в центрі міста. Я би сказала, що навіть тільки би таке не було страшне, дитинку. Щось би якесь, це гарне, магазинів багато є. Ну, щось для дітей, може якийсь спортивний комплекс, може ще щось. Але таке, щоб не було, бо там, як зайти на верх. Гра вже тако, так, дуже. Має бути прекрасний якийсь комплекс для того, щоб люди могли відпочити. І був кінотеатр, значить кінотеатр, якісь зали кінотеатру, значить для дітей якісь, можливо, такі танцювальні прекрасні зали, щоб можна було прийти, подивитися. На кінотеатр. В Калуші буде забагато два кінотеатри. А що на вашому? Погляд.